Прізвище, ім'я, по батькові. Лагута Олександр Віталійович, солдат. Відмовляйтесь? Та точно. Всі кажуть, відмовляюсь, коротко і ясно. Старший сержант Оксанів Олег Васильович, відмовляюсь. Вважаю Олександр Євгенович, відмовляюсь. Солдат Тисленко Олег Олександрович, відмовляюсь. Старший солдат Дементьєв Юрій Юрійович, відмовляюсь. Молодший сержант Шевченко Олександр Іванович, відмовляюсь. Іванко Олександр Іванович. Голосніше кажемо. Павлюк Василь Петрович, відмовляюсь. Микола Олександр Михайлович, відмовляюсь. Гаряєв Олександр Вікторович, солдат, відмовляюсь. Друга шеренга. Таран Микола Анатолійович, відмовляюсь. Пастушенко Юрій Юрійович, відмовляюсь. Сержан Димчик Андрій Йосипович, відмовляється. Старший солдат Миколаєнко Олександр Володимирович, відмовляюсь. Солдат Лелюшкін Віктор Миколаївич, відмовляюсь. Солдат Почетенко, відмовляюсь. Солдат Голуб Олександр Вадимович, відмовляюсь. Солдат Марченко, відмовляюсь. Солдат Гролов Михайло Вікторович. Ще раз, Гролов Михайло Вікторович, солдат. І? Відмовляюсь? Так, відмовляюсь. Вочі сержант Кисіль Сергій Петрович, відмовляюсь. Кутко Володимир Григорович, солдат, відмовляюсь. Друга шеренга, крок вперед. Солдат Савученко Ігор Анатолійович, 74-го року народження, відмовляюсь. Солдат Ворнюк Сергій Анатолійович, 79-го року, відмова. Солдат Олеся, відмовляюсь. А я себе по здоров'ю є. Сержант Сідов Олексій Володимирович, відмовляюсь. Старший солдат Кістин, відмовляюсь. Солдат Лазарєв, відмовляюсь. Солдат Хвисанов Віктор Іванович, відмовляюсь. Солдат Тарасюк, відмовляюсь. Солдат Савученко, відмовляюсь. Значить, сержант Вашечкін, відмовляюсь. Якісніше, чітко. Значить, сержант Вашечкін, відмовляюсь. Третя шерена, крок вперед. Косиненко, відмовляюсь. Поярка, відмовляюсь. Ім'я по батькові. Віктор Володимирович. Старший сержант Лишковаха Юрій Михайлович, відмовляюсь. Солдат Врабій, відмовляюсь по состоянию здоров'я. Довіра Микола Олександрович. Відмовляєтесь? Дайте. Вам був зачитаний наказ. Хто не йде, то сюди, а хто так. Йде, то туди. Куди я відмовляюся? Я служити не відмовляюся, і ти куди відмовляєш? Служити не відмовляюся. Солдат Добиш Віталій Юрійович. Відмовляє. Командир батальйону. Так, четверта шеренга, крок вперед. На даний час це всі особовий склад, який відмовився.